Колеги, структура класної презентації, продаючої презентації. Говоримо за результати, які отримує клієнт від роботи з вами, з вашим продуктом. І далі дуже класний такий перехід, за рахунок чого ви можете забезпечити ті результати, які ви тільки що презентували. Тобто ми говоримо, що ви по підсумкам роботи з нашим продуктом отримуєте лояльних покупців за рахунок, і тут має бути презентація переваг, чим ваш продукт якісно відрізняється від всіх інших гравців на ринку. І далі, якщо потрібно, ви ще це закріплюєте певними характеристиками, тобто тому що конкретний склад, тому що конкретне фасування, тому що страна Україна виробник, ще щось. Тобто, ще раз, результат, за рахунок чого досягається, ось така має бути формула. Люди хочуть чути результати без лірики. До зустрічі!